Вітання на календарі п'ятниця, 28 листопада, якої побачили журналісти телеканалу «Віта». Дивіться у вечірньому випуску новин. Автобус до вінницьких хуторів чи залишать? Інвестиції ласкаво просимо у Вінницю. Податкове покращення від уряду. Жителі вінницьких хуторів вже місяць користуються послугами міського транспорту. До них почав курсувати автобус номер 19. До комфорту та економії на проїзді люди швидко звикли. А тут селом пішла чутка. Маршрут забирають. У ситуації розбиралась наша Оксана Святенко. Близько 10-ї ранку у четвер до однієї із зупинок на вінницьких хуторах почали сходитись люди. Кажуть, аби відстояти автобус номер 19, який пустили місяць тому. Селом пішли чутки, що маршрут хочуть відмінити. Мовляв, палки в колеса ставить перевізник, який донедавна був єдиним на хуторах. В селі Вінницькі хутора проживає 8 тисяч населення. І одного того автобуса-перевізника зовсім було недостатньо. Він, як приїжджає до нашої зупинки, на цій зупинці дуже багато людей живе, тому що там і жилмасив, от сюди приходять на зупинку, то сісти невозможно. Тими автобусами, що були до цього, в кого є маленькі діти, ніколи з коляскою ні в маршрутку, ні в той автобус ти ніколи не міг сісти. А тут повно їздять мамочки, кому треба в центр. Навіть до гроша, які їй треба щось купити, вона ж або дитину під мишку мала носити, або зараз вона може сісти з коляскою, як людина проїхатися в чистому красивому автобусі. Крім того, з появою нового маршруту хуторяни стали економити на проїзді. Пенсіонерам він безкоштовний, всім решті 2,50 аж до Вишеньки. Раніше, незалежно від того, проїхав ти одну-дві зупинки чи до кінцевої на площу Перемоги, плати 3,50. Ну скільки? 7 гривень, це тільки цим. А якщо ще треба їхати, наприклад, далі, ще треба пересідати на трамвай чи на маршрутку, чи на тролейбус. Це порахуйте, 7 плюс 4, це 11 гривень у день. Раніше автобус номер 19 розвертався біля старого аеропорту. Хуторяни мріяли, аби його продовжили хоча б до повороту на вінницькі хутори. І навіть не сподівалися, що кінцеву зроблять прямо в селі, неподалік від амбулаторії сімейної медицини. Ми зібрали підписи, подали в керівництво міста і особисто до Моргунова Сергія Анатолійовича, виконуючого обов'язки міського голови. То спочатку це здалося взагалі, що це нереальне, що воно таке не може бути, що цей автобус сюди зайде. Ми попросили також, що тут амбулаторія, щоб люди могли похилого віку добратися в місто, бо в районну лікарню, бо в обласну. У Вінницькій транспортній компанії кажуть, новий маршрут дослідили. Щодня на лінії 7 автобусів з інтервалом руху у 15-17 хвилин. І запевняють, ніхто його забирати не збирається. Тестовий режим вже відпрацьований. Це вже є маршрут постійний, тому що є паспорт маршрута, затверджений в райдержадміністрації, затверджений во всіх транспортних інспекціях. Тобто це цілком правомірний маршрут, який буде ходити з вінницьких хуторів до Вінниці. Такі привілеї для хуторян у мерії пояснюють підписаним меморандумом про співпрацю із суміжними з Вінницею територіями. Вони згодом увійдуть до генерального плану міста. Це 7 населених пунктів. Ми, наприклад, залучили зараз до так званої послуги цілодобової варти. Ми зараз надаємо матеріальну допомогу в вигляді цільової субвенції з міського бюджету цим територіям на найбільш важливі проблеми, починаючи, наприклад, від освітлення в Стрижівці або дитячої площадки до будівництва доріг, наприклад, в Якушинцях. Окрім транспортних, наразі обговорюється і питання проведення водогону у прилеглі до міста населені пункти, а також їх каналізування. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ринок інвестиційних пропозицій та інфраструктуру для потреб інвестора створять у Вінниці. Капітал залучатимуть в об'єкти комерційного та житлово-громадського призначення. Сьогодні на сесії міської ради говорили про створення сприятливих умов для потенційних партнерів та презентували програму сприяння залученню інвестицій в економіку на 2014-2020 роки. Її слухала Олена Гук.
Промисловий потенціал Вінниці використовується не наповну. Наразі є багато вільних промислових зон, незадіяних виробничих площ. Через брак коштів місто не в змозі інвестувати в економіку, а відтак і успішно розвиватися. Про це, зокрема, йшлося на черговій сесії міськради. На ній і презентували програму інвестиційного розвитку до 2020 року. У планах сформувати ринок пропозицій. Капітал залучатимуть в об'єкти комерційного та житлово-громадського призначення. Попрацювавши з власниками території, тобто з власниками земельних ділянок, майна, ми взяли у них пропозиції, які б вони території могли здавати в оренду чи реалізовувати, залучаючи інвесторів. Для інвесторів, які вкладатимуть капітал у вінницьку промисловість, на місцевому рівні запровадять додаткові пільги. Сьогодні вже існує механізм зменшення величини відсотку пайової участі у розвиток інфраструктури міста для підприємств промисловості. Застосовується понижуючий коефіцієнт при визначенні нормативно-грошової оцінки землі. Зараз у місті освоюють території під індустріальний парк. Його планують звести в районі Східний. Треба приймати відповідне рішення щодо визначення земельних ділянок на продаж з аукціону саме для цього інвестпроекту. А нагадаю вам, що саме українська компанія, яка виробляє охолоджувачі для напоїв різних і для різних компаній, в тому числі європейського і світового рівня, хоче побудувати тут завод «Три черги» загальною кількістю 1500 робочих місць і інвестицію там більше 200 мільйонів гривень. У 2016 році міська та обласна влада візьмуться за реалізацію ще одного інвестиційного проєкту – будівництва кардіологічного центру. Цей проєкт формується і реалізовується на базі наших кардіологічних відділень першої лікарні, де було потім створено відповідне комунальне підприємство. Вартість тільки будівництва – 15 мільйонів доларів. І решта – це кошти на закупівлю обладнання і відповідно заходів, які необхідно буде провести в рамках цього проєкту по всій Вінницькій області. На реалізацію цього проєкту Світовий банк обіцяє виділити 35 мільйонів доларів. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Знизити податкове навантаження на малий та середній бізнес налаштувались урядовці. Для цього пропонують скоротити кількість груп платників єдиного податку. Також обіцяють, нарахування на зарплати працівників приватного сектору суттєво зменшиться. Щоправда, при цьому посилиться контроль за реалізацією товарів і послуг. Більше про реформи та їхні наслідки для бізнесменів знає Тетяна Орлова. Покращення умов ведення бізнесу – ключове завдання у реформуванні податкової системи, кажуть у Державній фіскальній службі. Пропонують перетасувати платників єдиного податку. До першої групи мають намір віднести підприємців, річний дохід яких не перевищує 300 тисяч гривень, до другої – до 1,5 мільйона. Що стосується платників єдиного податку 3, 4, 5 та 6 груп, ми запропонували їх об'єднати в єдину 3 групу платників єдиного податку. А також ми запропонували виключити обмеження щодо кількості найманих працівників, які можуть працювати у такого платника єдиного податку. З недовірою до таких змін ставиться заступник міського голови з економічних питань Валерій Коровій. Каже, теперішня система досить ефективна. За попередніми підрахунками, цього року принесе в Вінницький бюджет 150 мільйонів гривень, а це в 3 рази більше, ніж у попередній. Ця система дає можливість в такий непростий період, який працює на сьогоднішній день бізнес, пов'язаний з погіршенням споживчих настроїв, фактично триматися на плаву і відносно цього планувати якісь дії, що стосуються того, як йому жити далі. А от реформу, що передбачає зменшення податкового тиску на зарплати в приватному секторі, Валерій Коровій підтримує. Згідно неї, роботодавець платитиме на 60% соціального внеску менше, якщо винагорода його робітникам буде більшою за 2 прожиткові мінімуми. Це якраз абсолютно нормальний механізм, що буде стимулювати підприємця на протязі певного проміжку часу вийти з тіні. До речі, така процедура була зроблена свій час в Грузії, і фактично на протязі року ця система запрацювала. Але питання в іншому. В чому криється проблема? Проблема криється в тому, хто буде на цей період, да, на протязі року покривати дефіцит пенсійного фонду. Вивести з тіні обіг товарів і послуг, що надає малий та середній бізнес – ще одна мета податківців.
щоб платники єдиного податку, крім тих, що працюють на ринках або на пересувних об'єктах торгівлі, щоб всі без виключення використовували реєстратори розрахункових операцій в роздрібній мережі. Це європейський досвід, і ми також намагаємося в цьому напрямку рухатися в напрямку приближення нашого законодавства до європейського. Однак касові апарати – це палиця з двома кінцями, впевнений Валерій Коровій. Підприємці понесуть додаткові витрати на їх придбання та встановлення. Крім того, отримують додатковий привід для перевірок. З іншого боку, касові апарати – то певний захист споживачів. Коли ми говоримо про систему надання якісних послуг населенню, то ми так чи інакше, людина, яка купує той чи інший товар і має чек на руках, зрозуміло, що споживач в цій частині він виграє, тому що буде можливість скористатися тими перевагами, які виходять з позиції так званого захисту прав споживачів. Найсвіжішим нововведенням фіскальної служби став порядок зняття з податкового обліку приватного підприємця. Згідно нього, бізнесмен і після закриття справи залишається в її полі зору, як платник податків, що отримував доходи від підприємницької діяльності. Тож контролери у разі виникнення підозр можуть провести документальну перевірку його статків. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта». Голова Вінницької обласної ради Сергій Свідко за крок до відставки. Це може статися на найближчому засіданні ради, а саме на позачерговій сесії. Скликати її вимагають більше половини обранців, а саме 68 зі 132. У четвер, 27 листопада, в день, коли сесія вдруге не зібралась, депутати подали відповідне звернення, під яким поставили свої підписи. У документі представники територіальної громади області пропонують винести на розгляд одне питання – достроково припинити повноваження голови облради 6-го скликання Сергія Свідка. В обґрунтуванні вказали на його неспроможність організовувати роботу та небажання приймати компромісні рішення. За словами обранців, сесійні засідання перетворюються на шоу за участі сторонніх осіб, які дозволяють собі зверхньо ставитися до депутатів. Серед аргументів і невиконання вимог Кабінету міністрів щодо скорочення штату апарату облради. На думку частини депутатів, своїми діями нинішній голова дискредитує орган місцевого самоврядування. І до інших тем випуску. Донбас очима вінничан. За що боролись? Революції Гідності рік, втім апетити хабарників не зменшуються. Вінницький ортопедичний готовий допомагати бійцям. Гуманітарний вантаж від вінничан доставили правоохоронцям, які несуть службу в Краматорську. Разом із продуктами харчування, водою та теплими речами – листи і малюнки дітей. Зігрівали ж серця бійців піснями. Нині вінницькі міліціянти патрулюють на блокпостах поблизу Слов'янська, Краматорська, Попасної. Більше про їхнє тамтешнє життя у матеріалі Ірини Дідух. Ось так нині виглядають околиці Слов'янська. На кожному кроці блокпости. По обидві сторони дороги пустують житлові будинки. На звільнених від сепаратистів територіях несуть службу вінницькі правоохоронці. Їхнє завдання – перевірка транспорту та підтримка мирного життя на колись окупованих територіях. Побажання є одне. Чим скоріше, щоб закінчилася війна і щоб був мир, спокій в нашій державі, в нашій Україні. Підтримати земляків до Краматорська вирушили вінницькі артисти. Патріотичні пісні співали просто неба. Не залишають наодинці з війною правоохоронців ні колеги, ні рідні. От і цього разу привезли продукти харчування, воду та теплі речі, а ще малюнки та листи дітей. Коли командир зведеного загону Олександр Король зачитував послання гнівенських школярів, зібрались усі. Кажуть, так прийнято, адже свої побажання та своє благословення діти передали для кожного з них. Працівники наші, я вже спілкувався з ними, якось по-другому якесь відношення, розслабились трошки, почувствував себе вдома. Понад 900 вінницьких правоохоронців пройшли випробування боєм в зоні АТО. Нині вони разом з нацгвардійцями в гарячих точках Донецької та Луганської областей. Одного з міліціонерів було поранено. Наразі він перебуває на лікуванні. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».
Землю бійцям АТО понад 12 тисяч заяв по всій Україні на отримання земельних ділянок подали військові, які воюють на Сході. Чиновники задовольнили менше половини прохань. З видачі дозволів на землю лідирує Вінницька область. Позитивно вирішено 85% звернень. Під забудову на одну родину виділяють в середньому 10 соток. Під сільгоспи користання до 2 гектарів. Ділянки надаються та оформлюються безкоштовно. Єдине, за що потрібно заплатити – виготовлення проєктної документації. Це близько 1300 гривень. Свого часу пройшло розпаювання землі, і землі насправді вже не так багато залишилось вільної. І тому був відповідний указ президента, і як наслідок цього указу вишукуємо сьогодні всі можливі варіанти. Тому дійсно десь цих військовослужбовців поза чергою ставимо в перший пріоритет, щоб їм знайти ці вільні земельні ділянки. Від 500 гривень до 1000 доларів – такі суми тіньових винагород сьогодні. Хабарництво як явище і досі прогресує, констатують представники Феміди. За 11 місяців прокуратура області запідозрила у корупції 46 осіб. Зокрема, на вимаганні 100 тисяч зелених піймали одного з міських суддів. Гроші він хотів від керівника однієї з обласних лікарень за визнання протиправним його звільнення з посади голови облради Сергієм Свідком. Частина порушених прокуратурою справ сьогодні на розгляді в судах. Деякі мають конкретні результати. 25 тисяч гривень доведеться сплатити інспектору ДАІ за хапар у 1000 гривень, а за 5 тисяч, які отримав спеціаліст екологічного відомства, він відсидить 5 років за ґратами. Чиновник вимагав гроші за безперешкодний перетин кордону продукцію одного з підприємств. Якщо інспектор щодня виконує такі операції, проводить перевірку і видає дозволи, то ми можемо рахувати, що це виливається для конкретного підприємства, яке, можливо, там 10 відправок робить в місяць, це вже 50 тисяч гривень. На корупції зосереджена увага європейських партнерів і світової спільноти, оскільки чистота державних рядів, чистота державних службовців дозволяє іноземним інвесторам, представникам інших держав бути спокійними в інвестуванні різних проєктів. Вінницьке протезно-ортопедичне підприємство може робити безкоштовні протези для бійців АТО. Комплектуючі купують в Німеччині, Японії та Англії. Протези адаптують індивідуально під кожну людину, але поки що замовлень від атошників немає. Їм потрібен час на загоювання ран. Проте допомагати героям на підприємстві готові. Лариса Бондар знає, в який спосіб. Навчитися ходити заново – така сьогодні мрія у Василя Волошина. Цьогоріч чоловіку через хворобу ампутували вже другу ногу. Тепер вдруге у житті. Він робить свої перші кроки, але цього разу на протезах. Приходиться трудно, тому що немає центру стояння, стояти як це. Ну так, з кожним днем стає краще. Надію, що буду бігати, танцювати ще. Протези за індивідуальним замовленням чоловіку виготовили на Вінницькому протезно-ортопедичному підприємстві. Тут же понад 80 років допомагають людям знайти заміну втраченій нозі чи руці. Нами випускаються як протези косметичні, які просто доповнюють ту відсутствуючу конечність, так і тягові протези. З допомогою кисті, які чоловік може підняти відро, взяти в руки ложку, стакан, розчесатися. Загалом на підприємстві опанували виготовлення більше як 70 різновидів протезів. Усі для хворих безкоштовні. З іноземних комплектуючих, тож на виробництві, кажуть, не гірші за закордонні аналоги. Щоб людина прийшла, взяла діла протез, тоторочок чи ортезі, щоб вона ходила і завжди думала за те, що хтось про неї дбає. До кожного пацієнта індивідуальний підхід. На виготовлення одного протезу витрачають від 3 до 5 діб. За цей час у стаціонарному відділенні готують людину до протезування, а потім допомагають опанувати перші рухи. Вони бачать навкруг, що вони не єдині в світі, а є люди з такими ж проблемами. Вони бачать на багатьох результат рішення цієї проблеми, що люди, хто хоче ходити, той буде ходити. Чувствую собі так другу ногу. В даний момент я чую, так собі друга нога у мене так на місці. Щоправда, виробництво біо- та електропротезів підприємство поки що не опанувало. А потреба у них сьогодні надзвичайна. Адже не одна сотня поранених на сході військових після загоєння ран потребуватиме протезування. І ці хлопці достойні найкращого. Хотілося б те, що роблять в Китаї, що взагалі чувствительність є.
кидаю часи, коли іголочку торкаєш від пальця. На Вінницькому протезно-ортопедичному розводять руками. Сьогодні таких технологій немає жодне підприємство в державі. Тож раді допомогти бійцям, чим можуть. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Це було останнє повідомлення випуску. Інформацію про події п'ятниці 28 листопада шукайте на сайті, адреса на ваших екранах. Наступний випуск новин вийде у понеділок. Для вас у студії працюватиме моя колега Олена Гук. Я ж прощаюся з вами. Гарних вихідних та оптимізму. Завтра, 29 листопада, у Вінниці буде хмарно з проясненням. Вночі та вдень невеликий сніг. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі від 6 до 4. З позначкою мінус. День від 4 до 2 морозу.